До речі, про ядерну бомбу, ти знаєш, я комунікую з деякими експертними спільнотами, і вони якраз майже всі оцінюють високу вирогідність сьогодні використання ядерної бомби у світі, ядерної зброї. Але якщо раніше вважалося, що Путін може використати її, то зараз перевага по використанню схиляється до Північної Кореї, а тепер увага, або до Ірану. В Ірані. А про що саме мова? От тут якраз, пам'ятаєш, ми починали з цього, з заяви журналу The Economist, що Трамп може бути настільки незадоволений, що щось зробить. І от тут якраз, якщо він не отримає бажано, може бути використано по аналогії з тим, що було використано в Японії в 45-му році. І більше того, ми сьогодні спостерігаємо заяву Трампа про те, що буде щось неочікуване. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, для України це дуже поганий сигнал, бо якщо Трамп використає, це відкриває скриньку Пандори. Це ящик Пандори абсолютно відкриває. Це відкриває по всьому світу. І от тут, скажімо так, те, що може бути далі, це страшна ситуація. Тому я би не дуже тішився історією, от я знаю, що нас багато, хай використовує по еталам. Дивіться, етали вороги України. Але це запустить таку ланцюгову реакцію, що ми можемо тільки жахатися відверто. Але дивись, от поки там ескалація тільки наростає, цієї суботи очікуються переговори Сполучених Штатів. Українська команда, не так, українська команда вже в дорозі, заявив Зеленський. До речі, деяким навіть не вимушені їхати з України. Наприклад, пан Умєров взагалі сюди майже не повертається. Причина дуже проста. Підозра в корупції все ще чекає його, і ми всі знаємо. То чого варто очікувати від цих переговорів? Хто з учасників в цих переговорах реально в них зацікавлений? І чи це дійсно якийсь шанс? Чи все ж таки або задовільнити бажання Трампа, щоб процес ішов? Да, путінські тварюки просто хочуть показати всім, що вони мирні люди, але їх бронепоїзд стоїть на запасному путі, да, що вони там готові до перемовин, і це чисто показушний формат. Мало того, я думаю, що наші теж розуміють, що це показушний формат, і показують Трампу. Тобто всі танцюють в танець Трампа, що типа Трамп, не подумай, що ми не хочемо, ми домовляємося, але будуть домовлятися про те, щоб домовлятись далі. І чим це може закінчитися? Найкращий варіант для нас – це обмін полоненими або тілами, да? Буде там черговий раунд. Нічого очікувати від цього не можна. З кількох причин. Перше, Путін зараз на роздоріжжі. Всі ж думають, що це ж так приймати рішення, там, воюємо наступну зиму чи не воюємо. От бачите, що оця платформа, де можна ставити ставки на політичні рішення, да, там зросло, що Путін в цьому році закінчить війну. І я би поставив теж на це за умови, що нафта була б, бренд, щоб еталонна нафта, марка нафти 65, щоб було, да? А це значить, що Уралс, російська марка нафти, буде там на $20 нижче, 45. Тоді би я б сказав, Путіну нічим воювати. Хоча є ще додатковий фактор – Китай. А зараз, от саме зараз, я думаю, що Путін очікує. Їм треба приймати рішення, заходить в наступну війну, наступну умовну зиму, да? Тому що десь до листопада можна воювати, там казати, потягнемо там до листопада, в листопаді там, чи під Різдво вже можна там десь перемовний процес і дійсно завершиться все. Але фактично військові воюють, з огляду на природно-кліматичні умови отут театру бойових дій в Україні, да, що ми воюємо літня кампанія і зимова кампанія з невеликим переходом. От зараз там грязь така, що я не знаю, там, як можна воювати. В застройки можна воювати, там, де міська забудова, де щільна забудова там на Донбасі, да,
Мирноград, Покровськ ще там трошки наші тримають, в Канстаху там вони заходять, в Куп'янськ, да, там воювати можна. А як можна воювати зараз в полях? Вони там під Гуляйполем пробували наступати, і мене потрясло, що вони на конях наступали, якісь, монголоїди, мабуть, пробували. Але між тим, тобто воювати важко, але вони тепер чекають зеленку, трошки зміниться тактика і будуть воювати до осені. І в листопаді, умовно, треба переходити на нову, вже в зимову війну. І отут у Путіна зараз мусить бути нарада, і вони вирішують зараз, чи заходить в зиму, тому що треба купити там, треба відмобілізувати там 400 тисяч, як у них цей обіцяє Білоусов, бойців 400 тисяч. Це без додаткової мобілізації, вже у них кончились дурачки, які за гроші готові йти. От, це знову ж можуть бути понти. Вони сказали, бойтесь нас, 400 тисяч, це там типа 40 нових дивізій, хай не 40, 30 нових дивізій, і все, вам хана, всім хана. Це можуть бути такі ж самі понти, як Трамп, там, типа, я, почну наземну операцію, захоплю Тегеран. Можуть бути це понти? Можуть. У Росії можуть бути понти? Да, понти – це зараз один із видів зброї, да, тому що воюють і понтами в тому числі. І тому мобілізація, вопреки Шапошнику, може означати не війну, а просто понти. Там, типа, це для нас додатковий козир. Ми показуємо всім, що відмобілізовуємося, бойтесь, соглашайтесь на наші умови. І от у Путіна знову ж, але щоб воювати наступну зиму, входить в зимову кампанію, треба закупити там на оці 400 тисяч умовно відмобілізованих, да, там, значить, на літо, на осінь, хай на осінь і на зиму, да, там 2-3 пари ботинок. Ага, це скільки уже мільйонів? Це ж треба, щоб китайські діти на уроках праці в Китаї їх же ж пошили. Правильно, треба там скількись там десь 1 мільйон комплектів додаткових термобілизни, якщо вони воюють на наступний цей. Думати, хто їх озброїть, а там чи зможе Пхеньян там поставляти снаряди, чи вони, як кажуть, у Кореї в самої в північної закінчуються. Ага. А чи потрібні зараз снаряди, а може все-таки будемо воювати впішками, вже артилерія не так воює. Але вони мусять приймати рішення, і саме головне, він мусить визвати Путін їхню принцесу Набіуліну, яка керує Центробанком Росії, і визвати Мішустіна, який у них там прем'єр. Він, понятно, що абсолютно ручний, він там навіть в топ-10 там основних не входить, хто приймає рішення, але між тим він відповідальний за економіку на Російській Федерації. Да? Тобто хранитель общака, якщо по їхнім бандитським традиціям. І Мішустіна должен запитати Путін, денег не есть, а Мішустін з Набіуліною скажуть, денег нет, но ви держитесь. Або скажуть, Владимир Владимирович, ситуація улучшається, то що Трамп застряв, Ормузька протока закрита, нафта буде по 100 стабільно, і поэтому можемо ще до наступної весни провоювати. Але, повторюсь, рішення про це, воювати чи не воювати, умовно, в листопаді, треба прийняти, скажімо, до травневих. До квітня, Давід, залишилось не так багато часу. І от тут найцікавіше. Подивимось, мої джерела кажуть, що дійсно це може бути тиском на Іран, і кажуть, що всі зацікавлені зараз, щоб до 1 квітня війна закінчилася номінально, якби гаряча фаза. До 1 квітня вже не вийде, тут скільки осталось. Ой, не факт. Ще раз кажу, завтра, ти ж знаєш Трампа, він вийде і скаже, примір, все, ми повертаємось, демократія захищена, ми зупинили 11-ту ядерну війну, там може бути все, що завгодно. Ніхто не знає, що Трамп оголосить зранку. Жодна людина. Я тобі більше скажу, от я зараз додам, в Ізраїлі взагалі вважали, що війна буде тривати декілька місяців. І мені про це говорила, скажімо так, декілька дуже проінформованих людей. Зараз вони кажуть, взагалі не розуміють, що буде. Тому що американці, вони кажуть, можуть вже сьогодні оголосити, що війна закінчилась. Підхід Трампа до ведення цієї війни, скажімо, абсолютно нелогічний. Хоча з точки зору військових дій, там все суперово. Вони розгромили ППО. Воює ж не Трамп, воюють башковиті генерали.
Да, але приймає рішення Трамп, і він може робити все, що завгодно. Подивимось. До речі, ти знаєш, ти зачепив Росію, там що вони думають. Там взагалі дуже цікава ситуація. Там зараз, і це спостерігають розвідки країн Балтії, дуже посилюється Ленінградський фронт, Ленінградський округ військовий. Про що йде мова? 2 корпуса нових. В кожному корпусі по 3 дивізії, 6 дивізій, десь плюс 90. Але, Бориславе, це можуть бути теж понти, тому що там управління цих 2 корпусів. Не факт, що вони начинені, ці корпуса, військами. Дивись, туди перекидаються війська, це дійсно, там оцінюють приблизно в 15 тисяч реальних бійців, це зараз. Найцікавіше, а куди діваються ті САУ, танки і все інше, які росіяни ремонтують, відновлюють, але на фронт не відправляють. Чому? Ну тому що там їх українські військові палять за хвилини. Yeah. За хвилини, це вже факт. Безполезно, тому вони їх кидають сюди, на Ленінградський округ. І я говорив з деякими представниками, наприклад, Естонії і Литви, і вони кажуть, що так, там концентрація є. Але про що думають росіяни? Ми зараз перекинемо там нашу техніку з Івангороду до Нарви далі. Ну, тим більше, що вчора росіяни почали готувати законопроект, який дозволяє Путіну без узгодження з Держдумою заводити війська на територію іншої країни, якщо там образили росіянина через судові рішення або тиск. Це дуже цікава історія. Але тут же, знаєш, на кожного дурня є свій інструмент. Так і тут. Естонці дуже активно насичують повністю всю кордон дроновими підрозділами, які, до речі, готуються за допомогою українських військових. І вважається, що вся ця техніка, ну це українці вже кажуть, які працювали з цим, яку підігнали росіяни, буде спалена за перші години. Це не шапка закидальця, це просто розуміння, яка кількість там дронів, хто їх використовує, і враховуючи ландшафт і проблеми, перекидання навіть по понтонах закінчиться закінченням понтів, скажімо так. Але те, що Путін дивиться і в цей бік теж, ну, говорить тільки про одне. Тварина остаточно шизанулась. Остаточно. І він якраз може тестувати таким чином, як буде НАТО реагувати. Тому нестабільність у світі неймовірна. Неймовірна, і Україні потрібно зараз це розуміти і розуміти, що не треба самовпевнено дуже поводитись. Навпаки, треба гуртуватися, треба об'єднуватись, чого, до речі, наша влада не демонструє.